нас реально за півроку 200 тисяч українців стало, на 200 тисяч українців нас стало менше. Тобто от таких три міста, як Первомайськ, у нас фактично зникли з карти України, цих міст. 200 тисяч за півроку. Тобто це от є результат економічної політики, ту, яку уряд впроваджує, медичної реформи, яку уряд впроваджує. Це от є реальний результат. Тому що люди, якщо не можуть себе прогодувати, якщо вони йдуть сьогодні в магазин, люди йдуть в магазин і думають, чим вистачає грошей, щоб купити м'ясо, то це ж факт. Коли вони йдуть в аптеку і думають, чим вистачає грошей, щоб купити ліки повноцінно, а їм аптекар, ну, провізор, плістер розрізає на шматочки і по таблетках, поштучно таблетки прокидає. Це що, нормально? Я не голосував за цю медичну реформу, я проти неї. Я вважаю, що ми маємо мати медичну реформу ефективну, це страхова медицина, коли держава страхує тих громадян, які не мають можливості заробляти, себе застрахувати, а інші громадяни, які заробляють кошти, страхують власне себе самостійно. Це ситуація, коли ми маємо платоспроможний ринок, який створений за рахунок страхування, коли ми маємо гравців, тобто страхові компанії, які здійснюють нагляд за використанням і якістю значить, послуг і коштів, а не чиновники, які сьогодні цим займаються. Цифрова держава – це коли ви можете замовити собі будь-яку послугу чи будь-яку, там, скажімо, emergency, тобто швидку, чи це стосується здоров'я, чи це стосується якогось несчасного випадку, чи будь-що. Це тоді, коли ви отримуєте реальний сервіс. Цифрова держава – це коли ви через свій телефон можете так само, або через комп'ютер, можете так само брати участь в голосуванні. Це означає, що мінімум ми зможемо через існуючі сучасні технології мати швидкий підрахунок голосів, абсолютно точну верифікацію кожної людини, кожного виборця, захищеність цієї інформації. Я не хочу, щоб свідомість у моїх дітей була заточена під цю гнилу, абсолютно неадекватну систему. Тому що ця гнила система потім робить, знаєте, яким наслідком? Що свої діти плюють на своїх батьків в тому числі. Тому я вважаю, що в нас є за що боротися, я вважаю, що цей шанс просто нам не треба втратити.